По 12 в Україні півгодинний випуск часу новин. Проаналізуємо першу половину вівторка. Новий пакет боєприпасів для України узгодять на черговому засіданні Рамштайну. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Зауважив, що поставки снарядів Україні – це пріоритет для союзників. Натомість на запитання журналістів про крилаті ракети «Таурус» відповів рішучим «ні». Учасники контактної групи вже прибули на місце зустрічі в Німеччині. Трансляцію наживо можете бачити просто зараз. Зібрання на авіабазі очолює глава Пентагону Ллойд Остін. Минулого разу міністр не здужав, тож «Рамштайн-19» довелося перенести в онлайн-формат. До участі запросили колег з понад півсотні держав. Урядовці вкотре говоритимуть про потреби України на фронті. Глава Пентагону переконуватиме союзників наростити допомогу Києву, порушити безпекові виклики перед іншими союзниками. Прогрес відчутний, зокрема завдяки чеській ініціативі. Але сьогодні ми також зможемо оголосити про ще одну партію боєприпасів для України. Справи йдуть іноді повільно, іноді швидше. Але вирішальним для нас є безперервне постачання снарядів. Вибухало вночі у Воронезькій області Росії. Регіон досвіта атакували невідомі безпілотники. Міноборони звично, російським, звісно, рапортує про успіхи ППО. Один дрон нібито вдалося перехопити. Московитам від бравурних заяв не легше. У мережі поширювали наслідки роботи російських зенітників. Уламки безпілотника гепнулися просто на магазин у Воронежі. Від вибуху також понівечило фасади довколишніх житлових будинків. Російські повстанці продовжують визволення Московії. Добровольчий корпус веде бої у селі Козинка, це Білгородщина. Над цим населеним пунктом вже не майорить триколор. Армія Рефії рівняє село із землею, а російські повстанці нищать бронетехніку ворога. Один із фрагментів бойової роботи проти сил окупантів Козинці поширили бійці РДК. На Білгородщині знову неспокійно. Місцева влада заявляє про евакуацію з області 9 тисяч московитів. Відранку в регіоні знову оголосили повітряну тривогу. Опісля вибухи пролунали у самому Білгороді і в сусідньому селищі Розумне. Російське Міноборони переконує в успішній роботі ППО. Буцімто вдалося відбити атаку реактивних снарядів. У Білгороді уламки впали на парковку, спалахнули кілька автівок. Розумному ударною хвилею в оселях повибивали шибки. Залишки ракет пошкодили житловий сектор, в одній будівлі продірявило дах. Над місцем падіння – чорний дим. Через атаку на Донецьку область поранені 5 людей. Ще один мирний житель загинув. Армійці Московії вночі вдарили по домівках в Селидовому ракетами С-300. Як інформує обласна прокуратура, у місті пошкодили майже 30 господарств і 4 автівки. Під прицілом ворога були також Бахмутські і Краматорські райони. А на Харківщині травмований літній чоловік. Напередодні окупанти з реактивних систем залпового вогню гатили по Куп'янському району області. Пошкодили приватні будинки, котельню та будинок культури. В Чугуївському районі снаряди влучили місцеве підприємство. Ще кілька осель зруйновані Вовчанською в Харківському районі. Унаслідок ворожого обстрілу Херсонської громади з контузією ошпиталили чоловіка. Минулої доби в регіоні загинули троє цивільних. Чоловіки знайшли FPV-дрон і спробували його розібрати. Боєприпас вибухнув. За даними військової адміністрації, минулої доби противник поцілив у дві багатоповерхівки, зерносховище і автівку. 840 окупантів знешкодили Збройні сили України за минулу добу, про це звітує Генштаб. Загальні втрати ворога сягають 432 тисяч.
За минулу добу 10 російських танків також знищили наші збройні сили, і ще 35 броньованих машин перетворили на металобрухт. Поменшили мускулоти артилерійських систем на 30 одиниць. Сили оборони спопилили засіб протиповітряної оборони ворога. До своїх цілей не долетіли 10 ворожих безпілотників, і збройні сили розтрощили 50 автомобілів ерефівців і 4 одиниці спецтехніки. На лінії фронту відбулося 61 бойове зіткнення, про це повідомляє Генштаб. Окупанти і далі штурмують Новопавлівський напрямок. Сили оборони стримують ворога поблизу Красногорівки, Георгіївки, Новомихайлівки, Водяного, Урожайного Донецької області. Там ворог за підтримки авіації понад 20 разів намагався прорвати оборону наших військ. Наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці. Виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Авіація Сил оборони завдала ударів по 9 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по одному засобу протиповітряної оборони противника. Українські дрони смажать російські нафтопереробні заводи і мають для цього всі передумови. Скільки невідомих безпілотників може приймати Московія в гості щодоби? Про ураження російської критичної інфраструктури, активність повстанців на Білгородщині та різноманіття зустрічі окупантів з нашими FPV-дронами. Докладніше в матеріалі Олексія Пасака. Блядь, секеш? Секунду. Ну стріляйте, блядь! Стріляйте, сука! Бля, он кол нас. Алло, Сань, привіт. Сай, що летить? Четвертий, на. А за ним може полетіти п'ятий, шостий, сьомий. І так від 30 до 60 дронів. Військові оглядачі німецького видання Bild проаналізували останні атаки безпілотників на нафтопереробні підприємства Росії. Кажуть, Україна може запускати на Московію від 3 до 6 десятків дронів щодоби. Дальність польоту вже підтверджено наближається до 1000 кілометрів. Ще один тянув. Здрасте, приїхав. Від початку 2024-го ворог отримав пекельну бавовну на щонайменше 12 НПЗ. І усі вони перебувають у так званій європейській частині Росії, якої вже досягають наші дрони камікадзе. Ну там різні підприємства є за величиною. Потім, якщо ми говоримо про те, що відбувалось, скажімо, в цьому році, от починаючи там з третьої декади січня і по нинішній час, то, власне, атакам піддаються ті заводи, які входять практично в першу десятку найбільших нафтопереробних заводів Росії, які переробляють десь, ну, під 10 до 20 мільйонів тонн нафти на рік. Тобто це та перша десятка, ну, я не буду їх повторювати, про них вже всі говорять. Тому так, це крупняк, такі жирні цілі. Зараз як в***ало, б***. И прям вот загорелось нахуй перед нами, перед машинами. Вот мы все стоим на все пи***ки, и Рязанский завод въебали. Українські дрони опрацьовують російські об'єкти. Російські повстанці і надалі тримають напругу на ворожому прикордонні. Бавовна у Білгороді не припиняється. В легіоні «Свобода Росії» демонструють підірвані склади БК десь у Тьоткіно, що у Курській області. FPV-дрони та міномети очищують шлях від ворожих опорних пунктів. А бійці-чеченці, які обстоюють незалежність Республіки Ічкерія, спростовують заяви російської пропаганди та стверджувала, що взяти напередодні під контроль населений пункт Горьковський – це українська інформаційна операція. Що ж, тримайте нове відео. Село Горьковське. Сьогодні 17 марта. Прийшли на голосування Путіна. Не можемо знайти урну бюлетені. Все каким-то поспешным образом покинули Белгородскую область. Одна хромая корова и несколько собак. Поки ворог залишає населені пункти на власній території, на тимчасово окупованій землі у загарбників нові розваги. Вони перехоплюють відеосигнал від українських FPV і спостерігають, як українські дрони смажуть їхні антени зв'язку та спостережні вежі. Це туди, зараз під'їздить буде.
Дом. Вон антенну. В антенну. Снимаешь, Сань? Да. Снимай. В антенну заходим, антенна, все. Все, антенну ушло. Антенну. Десь дрони влітають у нерухомі об'єкти, десь залітають просто у російський бліндаж. Ух ти ж, бля! А десь знайомляться з ворожою технікою. Ну от, оделись. Красивые. А? Как красавчик Лины. Нашим потомкам. Все будет хорошо. Все будет очень хорошо. Олексій Пасак, П'ятий канал. Вистежити і знищити. Аеророзвідники 108-ї окремої бригади тероборони ліквідовують живу силу та техніку супротивника на Запорізькому напрямку. Бійці кажуть, найефективніший результат у їхній роботі дає поєднання безпілотників різного призначення. Як це відбувається? Оператори бойових коптерів розповіли нашій знімальній групі. Ця невеличка пташка є смертельно небезпечною для сил окупантів, адже вона може здіймати та нести боєприпас вагою до 1.5 кілограма. Використовуємо різні снаряди, різні боєприпаси. Це постріл з СРПГ, ПГ-7 називається. Він дуже потужний, важить небагато. Найулюбленіший наш заряд, він кілограм важить і пробиває 400 міліметрів броні. Військовий на позивний Шанс раніше був підприємцем «Жив у Дніпрі». Тепер служить аеророзвідником у 108-й бригаді тероборони. Показує арсенал боєприпасів, які кріплять до безпілотників. Пояснює, підходить усе, щоб нищити ворога. Головна ціль – російська техніка та жива сила окупантів. Звичайно, це засоби ураження противника, саме, бо вони стріляють по нашій піхоті. Артилерія, танчики. Якщо є штурмові дії, звичайно, то штурмові групи. Як розповідають хлопці, зазвичай групи аеророзвідників працюють комбіновано. Квадрокоптер «Мавік» веде розвідку, а FPV-дрон завдає удару. Після кожного виліту – ретельний розбір відзнятого відео. Що ми на розвідці, на дроні, який проводить розвідку, безпосередньо не бачили. На останніх кадрах з FPV ми бачимо щось цікаве. Наприклад, там от залітаючи в укріплення, було таке, що ми бачили конкретно, скільки там піхоти всередині. При тому, що Мавік він не бачив. При вмілому керуванні дрон може вразити ціль на відстані понад 15 кілометрів. Аеророзвідники кажуть, це потужна та високоточна зброя, яка вкрай необхідна в умовах сучасної війни. Але високу ефективність підрозділу пояснюють не лише професійними вміннями, а й високим рівнем особистої мотивації. Не ми у них прийшли до них там в гості чи кудись. Вони прийшли до нас, розвалили нам півстрани, вбивають наших співгромадян кожен день. Який жаль тут, про що тут мова взагалі? Бійці кажуть, попри те, що росіяни не полишають спроб прорвати українську оборону, вони зроблять усе, щоб усилля супротивника були марними. Денис Розников, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал. Щонайшвидше ухвалити новий законопроєкт про мобілізацію і знизити мобілізаційний вік. До цього Верховну Раду закликав Лінсі Грем. Це сенатор від Республіканської партії США, він був із візитом у Києві. Видання Washington Post наводить його цитату. «Ви боретеся за своє життя, тому ви повинні служити не у 25 чи у 27». Лінсі Грем зустрівся із президентом та главою уряду, обговорили життєво важливу для України американську підтримку. Грем був одним із перших, хто виступив за передання Збройним силам далекобійних ракет «Атакамс». Утім, у лютому цього року сенатор не підтримав пакет багатомільярдної допомоги для України. Як пишуть американські медіа, Грем звернувся до українців і закликав ставати до лав армії попри будь-яке рішення США про допомогу Україні. До цього я хотів би зазначити, що ми пишаємося тим, чого ви досягли протягом 2 років. Я пам'ятаю, як казали, що Київ паде за 3 дні, але ви продовжуєте боротися. Путін не зміг собі забезпечити швидку перемогу. Знаєте, наче він отримав 87, а не 88% переваги. Я певен, що будуть кращі дні для народу України, а Путін піде в історію, так само, як усі інші. На зразок нього пішли в історію. Сі Цзіньпін планує візит до Франції, про це довідалось видання «Політико». Це буде перша європейська поїздка лідера Китаю від часів пандемії COVID-19. Візит запланували на початок травня, припаде він на 60-ту річницю встановлення відносин між Пекіном та Парижем. Сі Цзіньпін прагне поліпшити стосунки з Європою, вони істотно погіршилися після початку Великої війни в Україні.
Китай намагається виступати миротворцем, додають у виданні. Прагне переконати Європу долучити Росію до процесу врегулювання, зокрема, запросити країну-агресорку до мирної ініціативи зустрічі у Швейцарії. Інакше подібні зустрічі бойкотуватиме Китай. Риторика Пекіну не надто змінилася. Під час європейського турне схожі заяви озвучив спецпосланець КНР Лі Хуей. Прибутки з заморожених російських активів на підтримку України. Механізм передання розробили в Євросоюзі, про це повідомляє агенція Bloomberg. З арештованих резервів стягуватимуть податки на прибутки. Щороку це приноситиме до 3 мільярдів євро. Кошти спрямують на поставки зброї до України і розвиток оборонної промисловості. Зокрема, вони поповнять Європейський фонд миру, а також фонд Україна у бюджеті ЄС. Надходження перераховуватимуть двічі на місяць. Механізм діятиме до зняття міжнародних санкцій з Росії. Частину прибутків збережуть для процедурних витрат. Деталі пропозиції ще обговорюють. Наприкінці тижня лідери ЄС зустрінуться в Брюсселі. Спробують погодити юридичні аспекти питання. Використання російських активів як ніколи актуальне. Головним ініціатором на заході виступають США. Від союзників Вашингтон вимагає розблокувати арештовані резерви Кремля. Непокоїться, що власні джерела підтримки України обмежені. Новий пакет допомоги від США застряг в Конгресі. Утім, Європа менш охоче, насамперед Франція та Німеччина побоюються негативних репутаційних наслідків для ЄС. До 12 років за ґратами може провести інформатор російської розвідки. Він шпигував за збройними силами на Миколаївщині за допомогою дронів із камерою. Отриману інформацію передавав зв'язковому. Затримали чоловіка власнього серію з усіма доказами, ба більше, знайшли у нього і складники для вибухівки. У СБУ припускають, що він міг готувати підрив на об'єктах Сил оборони. Слідчі Служби безпеки України повідомили йому про підозру. Без біганини кабінетами, чиновників і тон зайвих паперів. У Полтаві готують приміщення центру для ветеранів і їхніх родин. Надаватимуть окремо консультації про оформлення документів та направлятимуть одразу до конкретного фахівця, щоб військові та ветерани не гаяли часу на бюрократію. Коли запрацює центр? Довідалася Анна Морозова. Після повномасштабного вторгнення Артем Ліфрідов добровольцем пішов служити в 63-ю бригаду Збройних сил України. Без військового досвіду, але з великим бажанням захищати рідних і близьких, чоловік швидко опанував гранатомети. Нашу бригаду спочатку кинули на підсилення білоруського кордону. Ми там недовго, що з 20 днів побули, і відразу нас направили на Миколаєво-Херсонський напрямок. І весь час, поки я служив, ми знаходились там. Після року служби, кількох контузій та операцій чоловіка демобілізували. Проте почалася інша війна з бюрократією, коли ветеран проходив реабілітацію та оформлював цілу низку паперів. Це така, знаєте, паперова війна, вона просто безкінечна. Я пройшов цей весь шлях сам і зміг зацінити, скажімо так, незручність того ж, коли немає одного місця, де тобі зможуть по поличкам розкласти і розповісти, що тобі і які документи треба. Тож, коли повернувся до цивільного життя, Артем пішов працювати до новоствореного центру для учасників бойових дій. Я зрозумів, що треба допомагати тим, хто насправді дає нам право жити. Мені сказали, що от створений отакий комунальний заклад, і так як я підходжу по всім, не хотіли б на співбесіду. У центрі надаватимуть послуги для чинних військових та ветеранів, їхніх родин, а також рідним загиблих захисників України. Розповідатимуть, як оформити пільги, отримати соціальні виплати та щодо решти можливостей, які надає держава учасникам бойових дій. Так хочуть, щоб військовослужбовці та їхні рідні не гаяли безліч часу на біганину кабінетами чиновників. У нас тут умовно буде для робочий простір для команди. Тут буде команда сидіти і обробляти документи, будуть там співпрацювати. Тут прийшли, поспілкувалися. У нас, наприклад, Рада родин загиблих попросила там місце, щоб вони могли приходити тут і свої питання вирішувати. Міська рада передала колишнє приміщення ЦНАПу під комунальний заклад. Незабаром тут почнуть ремонт та облаштують необхідні кімнати. Для цього залучили донорські кошти від представництва Ради Європи в Україні. І воно виділило нам кошти в сумі 780 тисяч гривень. Цей проект буде працювати з 1 лютого до кінця вересня. 200 тисяч на ремонт, решта коштів іде на обладнання. Це меблі, це оргтехніка, це освітлення, це телебачення, екрани для того, щоб вони були розміщені, облаштування робочих місць. Щоб впоратися з усім, потрібно ще кілька місяців. Відкрити центр учасників бойових дій планують вже у вересні. Анна Морозова, Богдан Проскуров, Полтава, 5 канал.
Молода мама 33 дітей. Так себе називає вчителька-тіктокерка з Черкас. Вона збирає мільйони аудиторій в соцмережах. Діана Палаш фільмує своє життя в школі і поза нею. Творча і оригінальна, вона вже встигла стати вчителькою року у Черкасах. Хто ж буде відповідати? Розкручуйся сильніше. Оп. Ігри, інтерактиви та живе спілкування з дітьми. Математика у Діани Палаш – це суміш серйозних завдань, розваги, активностей. Для 23-річної вчительки – це перший її, перший клас. Набираємо повітрячко. Артем. На уроці традиційно стоїть штатив із телефоном. Діана Сергіївна знімає відео для тіктоку. На своєму каналі розповідає про професійне життя. Перше відео було про фарбування дошки, і воно набрало 600 тисяч переглядів. Ось це те саме перше відео, яке я знімала, і саме воно потрапило в рекомендації. З чого, власне, і почалось моє просування в тіктоці. І ось, власне, ця дошка, яку я фарбувала, і люди не знали, що дошка фарбується. Що назнімала, відразу оцінюють учні, але їхнє обличчя не показує з етичних міркувань. Якщо має ідею контенту з учнями, питає дозволу в батьків. У соцмережі розміщує різні відео про шкільне та особисте, жарти та тік-ток-тренди. Має уже 30 тисяч підписників і 1,5 мільйона лайків. Що показує вчителька життя школи? Улюблені відео згадують учні. Діана Сергіївна на голові стояла, як вона через забор перелазила. Тік-ток і шах. Я даже її побачила на телефоні, як вона ці квиточки цепляла. І з букваря. Ми цікаво цього робимо із мистецтва, малюємо, аплікації робимо. Буваємо з хуліганами. Діана Палаш радіє схваленню дітей та працює над тим, щоб бути сучасною вчителькою, яка йде в ногу з часом, ловить усі тренди та є цікавою людиною. Я знімаю і те, що в школі відбувається, і що відбувається поза межами школи, які я заходи відвідую. У мене поза межами школи теж бурхливе життя. Я і танцюю, і в мене багато хобі, і я відвідую заходи в якості судді на танцювальному конкурсі. Тобто вчитель – це не ота людина, яка ввечері прийшла, сіла і плаче над зошитами. Це вже трішки витісняється за рахунок того, що вчителі самі хочуть по-новому мислити, вони хочуть відпочити, вони не хочуть, щоб до них відносилися так, ніби от ти просто зобов'язаний. Керівництво роботою Діани Палаш задоволене і підтримує ведення нею соцмереж. Директор каже, час, коли вчителі в інтернеті були лише спостерігачами, вже давно минув. Я подивився, коли у Діани Сергіївни було вже кілька тисяч лайків, це ще не доходило до 10. Я подивився, мені було цікаво, і я був приємно вражений. Молодець. Якісно, стильно, з отриманням етичних моментів. Вона цікава, вона популярна. Ну, про неї зараз говорять. Вчителька розповідає, що крім лайків у тіктоці, отримує ще й хейт. Але це не зменшує її віру в себе. Цьогоріч подалась на конкурс «Вчитель року Черкас». Відео з нього переглянуло 4,5 мільйонів користувачів. Ось на даний момент найпопулярніше відео – це «Де я стаю вчителем року», коли мені, власне, ті ж хейтери писали, що я ні на що не здатна, нічого не вмію. Діана Палаш хоче бути найкращою вчителькою для свого класу. Так вона і називає себе – мамою 33 дітей. Планує розвивати свій блог та рости як вчитель і особистість. І мріє, щоб образ вчителя асоціювався лише з цікавими та активними людьми. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал. Новий мурал Бенксі з'явився в Лондоні. Відомий вуличний художник намалював його на стіні одного з будинків на півдні столиці у парку Фінсбері. На стіні патьок зеленої фарби і людина зі шлангом в руках. Але на мурал треба дивитися під певним кутом через гілки великого дерева, яке росте поруч. Тоді малюнок доповнюється, і патьоки фарби стають для нього листям. Бенксі – один з найбільш загадкових сучасних художників. Досі достеменно не знаємо його імені. Утім, авторство муралу митець підтвердив на своїй сторінці у Інстаграмі. Мені дуже подобається. Я думаю, що він дуже цікавий тим, як розповідає про зміну клімату і про те, як ми намагаємося компенсувати шкоду, заподіяну природі в цілому.
Крапка в цьому випуску. Вже дивіться наступний. Катерина Кельбус прийде до цієї студії о 13:00.